не в Криму, то де? Українці шукають альтернативу літньому відпочинку, і вона є. Одещина і Миколаївщина, приміром, тут можна як на пляжах позасмагати, так і відвідати безліч красивих та унікальних місць. Запрошуємо до Тилігульського заповідника. Тут найчастіше на Миколаївщині лиманська вода, неймовірна природа, свіже степове повітря, лікувальні грязі. Для любителів серфінгу взагалі справжній рай. Олена Стахова розповідає. На Тилігульському лімані найчастіше на Миколаївщині вода. Тому у заповіднику на островах під час міграції збираються десятки тисяч перелітних птахів. Та й влітку можна подивитися на гнізда та незвичних пернатих просто на березі. А такий впійманий красень – один з перших, кого можна побачити у заповіднику. Дуже багато водяних вужів. От дивіться, зверніть увагу на черево його, так? Це він тільки що вполював бичка і абсолютно безпечні для людини. Але люди лякаються. Тюрки в давнину назвали цю місцину Тилігулом – скаженим озером. А сьогодні це рай для серфінгістів та кайтингістів. Кататися можна з любим вітром. Во-первых, это вдали от города, это такая природное уединение, такое, знаете, медитативное место. А еще тем, что здесь постоянно ветер в основном, и очень хорошие условия для катания и обучения новичков. Здесь своя природа, и Крым ушел, туда ему дорога, значит. Пусть крымчане сами катаются вместе с россиянами. У нас остался отличный пляж на Тилігульському лимане, две косы. Ну, конечно, хотелось бы нормальную дорогу, нормальный подъезд к этому месту. Опять же, передаем привет всем туристам, которые здесь отдыхают, чтобы они как бы не пачкали это побережье. Та й це ще не все. На дні лиману найбільше у Східній Європі родовище магнієво-натрієвих лікувальних грязей для опорно-рухового апарату. В мене, коли болить спина, я приїжджаю, покупаю всі ропі, лиману, намажусь грязями і дуже допомагає. Чисте повітря, степове, далі чистий лиман. Грязі і відпочинок. Сьогодні тут мріють про грязі-лікувальний курорт, який можна розташувати в одному із сіл. Душові кабіни, туалети, ліжаки і тенти звозять на косу, коли туристів побільше. Брак зручності, стверджують місцеві, туристів не відлякує. Не злякаються. Якщо приїдуть, ми потім вже й не виженемо їх звідси, людей. Бо вода тут без промислових підприємств насправді чиста і прозора. Дно можна побачити і на 10 метрах. Солоність води на сьогоднішній день становить 27 промілі, 25-27 до 30. От. Показник досить високий для відпочинку, для оздоровлення. Це показник, який, я ж кажу, порівнюється з океаном. Готелі, розваги і нічне життя за 10 кілометрів на курорті Кобливо. На Тилігулі – сільський туризм. То приїжджають з Дрогобича, в мене постійні клієнти, приїжджають із Львівської області, ну і наші миколаївські, одесіти приїжджають, оці, що у нас тут повітряні гімнасти, чи як вони там називаються. У заповіднику найперше хочуть зберегти природні скарби, але й на розвиток туризму покладають великі надії, бо тут є що показати. Олена Астахова, Віктор Зеленков, «Факти ICTV».